Прикарпатській Хургаді застрягли 200 українських туристів. Літак компанії МАУ вчора так і не зміг злетіти. Дві спроби були невдалі, відмовляли прилади, пишуть у соцмережах пасажири. Де зараз люди та коли ж їм таки пощастить полетіти додому, дізнались наші кореспонденти. Спецрепортаж після 10 секунд реклами. Відпочинок в Єгипті перетворився на пекло для 200 українських туристів. Люди майже на добу застрягли в аеропорту єгипетського Хургади. Ми тут сидимо вже з 4-ї години ранку. Самі розумієте, що ми підняли вже на вуха всіх родичів, тому що всі в істериці, в шоці взагалі, де ми, на сутку вже немає вдома. Обзванювали туроператора JoinUp, які не реагують ні там, які не реагують зовсім тут. Мало того, що не реагують, хамлять. Очень довго вони сьогодні катались по взльотній помісі. Трап стоїть у самоліту, але їх не випускали. Літак мав піднятися в небо вчора близько 5-ї вечора, але спрацювали датчики, і пілоти не наважилися летіти на несправному судні. Інженери взялися за ремонт разом з пасажирами на борту. І через деякий час вдруге спробували злетіти, але марно. Тоді пізно вночі людей та екіпаж відправили в готель, літак на ремонт. Та через певний час усіх підняли і знову намагалися посадити в той самий літак. Сьогодні з самого ранку нас запевняли, що самоліт справний, комп'ютерну програму відремонтували, але треба, щоб ми всі сіли в самоліт, бо для випробування, щоб з нами, з пасажирами. Це дуже нас здивувало. Так можна загрузити пісок з мішками, випробувати самоліт, а не на людях. Тут дуже багато дітей. От волнення, вже і голова, і переживаєш за дітей. Потому что детки, вон, посмотрите, все лежат и на полу, и всю. Это очень неприятно, что они хотят нас посадить в неисправный самолет. Если не сядете, будете уезжать за свой счет. Але частина пасажирів все одно категорично відмовилися знову заходити в несправний літак і повертатися на ньому до України. Ми подзвонили на гарячу лінію авіакомпанії МАО. Там не змогли нам пояснити причину. Сказали лише, що за українцями з Києва вилетів інший літак. В Єгипті він має бути о 5-й вечора за київським часом. Є інформація, що через 3 години в Хургаду буде вислан новий самоліт, він вже прибуде в аеропорт для того, щоб доставити пасажирів в Україну. Коли самоліт прибуде в Київ, поки інформація не доступна. У прес-службі авіакомпанію наголосили, літак в Хургаді вже справний і міг би летіти до Києва, але його не випускає з єгипетського аеропорту. А от компенсацію за таке випробування пасажири навряд чи отримають. Ми будемо вивчати це питання, будемо вивчати, чи є якась тому проблема авіакомпанії, тому що наразі цей випадок кваліфікується як форс-мажор, як технічна причина. Оксана Коваленко, Анна Больт та Олексій Сипельняк. Факти ICTV.